Отже, друзі, перший поєдинок шостого туру Кубок ФДЛ у нас добігає свого завершення. І сьогодні до вашої уваги перший поєдинок шостого туру між командами МСТ та Сухабаба. Дві команди, які без втрат очок йдуть, але різну кількість матчів зіграли. Колективи останні. Віктор Макаренко, президент клубу, перший удар небезпечно. Ще одна. Точна передача, замикати потрібно! Сейв від Демченця. Ну, здавалося, на Качмарова буде передача. Подольський. Ну, а тут же Ковальов, який все ж таки Дукову залишає м'яч. Розіграш. Удар. Момент. Момент Сергії. Шеремет простріл не забиває тут. Моменти не влучає Дуков. Моменти забиває Сухобалка. Петренко створював мистейк моменти, але забиває якраз таки команда Віктора Макаренка. Качмаров розвертається, пробиває. Удари. Дуков пробиває. Дяченко встигає. Перемет пробував, здається, і навіть Дукова м'яч зачепив. Скидка. Четвертий фол. А ось і п'ятий. І жовта картка буде Анатолію Міленькому. Ні, жовта Владиславу Ященку. Міленький. Удар, рикошет і кутовий буде. Буде міг полетіти м'яч, полетів на кутовий. Передача, але вже розстріляти. Момент, Овсянников, браво! Шикарний м'яч, класна передача від Міленького. І Денис Овсянников робить рахунок 2-0. Моментів було на МСТ дуже багато виручав. Демченко одного разу. Вибити потрібно. Будинок, удар заблоковано і перший тайм завершено. Капітан Роман Дяченко. Звикли ми, що у Кубку ФДЛ момент Ященко. У нас МСТ з м'ячем абсолютно нічого дивного. Потрібно відіграватися команді. Очевидний фол. Лідінок зміщується, пробуває в дальній кут, але знову МСТ. І бачимо, на зустрічних курсах гра пішла. Лідінок і знову такий Демченко пробиває. Класна передача, вихід Вічнавіч. Роман Дяченко, друга спроба буде, ні. Романову не вдалося переграти. Голкіпера. Овсянников. Витикає м'яч Дуков. Чекає підтримки Шеремет, Шибінський. Грає м'яч МСТ. Відінок. Ну, тут Овсянников. Момент небезпечний. Шеремет з лівої буде пробувати. Пробиває. Добивання. До часу грати. А МСТ може виграти кубок. І четвертий фол. Жовта буде зараз Овсянникову. Такий є. Переможець визначиться. Ну про це трохи згодом. Нас втрачає м'яч. Відінок, тут м'яч. Дуков момент у ближній кут. Номер сухої балки. Передача непогана, дали
прийняти, але зовсім. Поки що класно рухається і надійно захищається. Ні, залишаємо як Шеремету. Таке в те місце, де і знаходився Дубалик. Дуже довго підготовлю удар. Простріл і не залітає м'яч ворота. А тут на рівному місці порушує правила Михайло Качмаров. Жовту картку отримує. Біля м'яча. Це буде передача, можливо, удар. Удар. Ще одна спроба. Удар дуже небезпечно. Прямо в кут. І знову Демченка. І ще один цейв. Відінок стійко влучає Сергій. Все ближче і ближче. Удари Демченка. Ну браво. Пропустив м'яч. Відінок. Ященка. Ященка. Жовта картка буде Шеремету і п'ятий фол для МСТ. Дечетка, вільний удар. Моменти. І залітає м'яч ворота. А здається, вийшов м'яч, не буде зарахований він. Від воріт. Жовта Дукову. Здається, вийшов м'яч. Любарський. І тут не забиває, як так. Ну все, просто таки все тягне сьогодні. Порожні ворота, можливо, і заб'є сьогодні. Ну, просто найкращий матч, можливо, і взагалі. Один з найкращих у кар'єрі. Демченка. Витягнув сьогодні з десяток, напевно, 100% сейвів, мало того, що за 2.50. Демченка, але давайте поки що так далеко не будемо забігати. Це футзал, просто можливо і дубль буде. Ні, тут за... Я й залітаю. М'яч все ж таки ворота. Сергія Демченка, ну тут же абсолютно нічого не міг зробити. Відінок і також не вдається переграти. Це пройшла. Удар ближніх. І поперечка не залітає. І тут краще і останній поєдинок. Не можна програвати. Ну якщо ДДХ набере зараз цю матчі з Хьюман повноцінно тривали, ну... Про це будемо трохи пізніше казати. А зараз 3-1 у нас рахунок. Ну і безумовний герой номер 1, номер 2 і номер 3 – це Сергій Демченко, який неймовірну кількість сейвів зробив. Що стало запорукою загальної перемоги з рахунком 3-1. Нагадаю, Петренко